Землю в Тернопільській міськраді роздають наліво і направо. Проте ділянки отримують тільки обрані. На черговій 27-й сесії, яка відбувалась напередодні кінця світу, вже почався справжній Армагеддон. Однієї години депутатам вистачило на те, щоб проголосувати майже за 120 так званих земельних питань. Свободівська більшість традиційно одноголосно приймала рішення. Підтримували їх і представники з інших партій. До прикладу, наші українці голосували не лише за себе, а й за однодумців. У висновку варто зазначити, що кнопкодави є не тільки в українському парламенті, а й у стінах Тернопільської міської ради. Деяким депутатам доля землі тернопільської взагалі не цікава. Спят усталі ігрушки, книжки спят, одіяла і подушки ждуть ребят. Будь-які заперечення чи запитання, до прикладу, кому віддають землю та для чого, міським головою Сергієм Надалом сприймались агресивно. Можливо, це Сергій Віталійович, пояснити жителям міста, за яким принципом розуміється земельні ділянки? За яким принципом одні мають можливість отримати, інші не мають? Конфлікт із мером виник після запитання депутата Юрика, чому комунальному підприємству «Тернопільбудінвестзамовник» віддають майже 12 гектарів землі автодороги Львів-Умань-Краковець в оренду на 49 років з правом передачі цієї ділянки в суборенду. Це означає, що комунальне підприємство може розпоряджатись немалим шматком землі, як хоче. Тобто ми, підміняємо поняття міської ради як такої і даємо право Тернопільбудінвестзамовник самовільно визначати долю подальшу цієї ділянки. Якщо здається, креститися, покажуть народ. Міський голова від запитання був, м'яко кажучи, не у захваті. І обговорювати цей проект рішення не мав бажання. Відвели під ймовірне будівництво депутати ще одну земельну ділянку. У парку Шевченка біля одного із розважальних закладів з'явиться щось. А ось що саме, Сергій Надал не знає. Чутки про котеджі мер спростував. Жоден орган не дасть на це дозвіл. Тому це просто чутки кимось придумали. Абсолютно запевняєте, що такого не буде? Абсолютно. І як ми вже зазначали, готель та заклад громадського харчування з'явиться ще в одному парку. Цього разу – відродження. 36 депутатів віддали за це свої голоси.